Ще під час приїзду підкріплення до Мукачівського прикордонного загону було зауважено, що під час несення служби курсантів поділять по групам приблизно 30 чоловік і направлять на тимчасове перебування в наметові містечка. Офіційна назва – МТНС. Наметове містечко – це називається місця тривалого несення служби. Вони облаштовані для того, щоб забезпечити їх харчування, проживання, організацію служби. Місця тривалого несення служби облаштовані для максимального комфорту перебуваючих на службі людей. Там можна знайти і окремо виділену ділянку під польову кухню, спальний намет і навіть польовий штаб. Все зроблено охайно. Для протидії затоплення підлоги під час дощу навколо наметів прокопали траншеї. Є навіть окреме місце для куріння. Курсантам завжди є чим зайнятися. На самому стажуванні я надіюсь здобути побільше практичного досвіду, адже оскільки саме практичний досвід допоможе нам у подальшій службі, у плануванні нарядів та розумінні, як саме потрібно організувати службу на МТНСах. Логістики цих місць також на належному рівні. Провізію доставляють раз в 2 дні, а на дозвіллі курсанти можуть завжди провести час з користю. На вибір є шашки, шахи чи цікаві книжки.